Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні будемо обмірковувати ідею таку подружити, поженити тепловий насос, одружити з сонячними панелями, сонячною електростанцією. Я прийшов до висновку, що можна це зробити трьома способами, і ми кожний способів сьогодні роздивимося. Який є сенс в цьому, і чи взагалі це цілесообразно і потрібно це робити, яким способом краще. Хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, ставлю ссилочки в описі, в описі під відео, там на тепловий насос саморобний, сонячну електростанцію без інвертора ЕКБ, колектор сонячний, повітряний для опалення і вітряк, там все є, все дивіться. І ще тут мені поступили там такі, ну, можна сказати, жалоби чи як, чи скарги, як то сказати, що не приходять повідомлення про мої нові відео. О, ну, я не знаю, що це за проблема, комусь приходять, комусь не приходять. От, ну, там є колокольчик такий, нажати його треба. Треба вибрати, там їх три види тих колокольчиків, коли так нажимаєте на нього. Він може бути там самий активний, такий аж звенить, потім не дуже активний. Ну, треба нажати на самий активний колокольчик, це всі повідомлення. Там воно буде у вас, ну, у мене так, всі повідомлення. О, ще варіант вирішення цієї проблеми, якщо не приходять повідомлення про мої нові відео, це відписатися, потім опять підписатися і нажати на, опять же ж, на цей колокольчик, самий такий звінящий. О, самий такий сильний колокольчик. Ну, должно спрацювати. Я не знаю, які ще можуть бути причини. Ну, вроді би оце таке вирішення проблеми може бути. Так. Перший варіант, як можна подружити, ну, до теми відео, перший варіант, як можна, я так собі уявляю, ну, я довго про це думав, в мене була така ідея вже давно, і там мені радили багато підписників, що можна так, можна так, можна так, я обдумував всі ці варіанти, і сьогодні ми їх обговоримо. Перша, це зробити тепловий насос на постійний струм, і запітувати від панелів напряму, ну, це буде компресор від інверторного кондиціонера, і на цих магнітах постійних, от, я так розумію, у них там досить велика розбіжність по напрузі, от, і можна теоретично, можливо, це зробити. Так от запітати тепловий насос від сонячних панелів. Але там виникає проблема і насос тоді, як запітувати оцей, ну, обичний, що перекачує воду в скважини, в скважину або ганяє по контуру. От. Ну, навіть якщо вирішить оці всі технічні проблеми, ну, я думаю, вони вирішальні, їх можна вирішити, якщо там, ну, я в електроніці не дуже розбираюся, ці всі інвертора, це не для мене, і не раджу, якщо під переробку, то краще обичний старт-стопний кондиціонер, або компресор звичайний, чим оці інвертора, якщо під переробку. Якщо ви новий хочете, то можна інвертор, якщо ви там не плануєте нічого лізти і переробляти. О, але якщо навіть це все зробити технічно, все получиться, все состикується і все буде працювати, то працювати воно, получається, буде ось як. От така от приблизно схема в мене вирисувалася з моєї практики роботи такої схеми. Працювати він буде взимку дуже мало від панелів. Ну, по-перше, дуже малий сонячний день. Дуже короткий, це буквально декілька годин. Тому і толку з такого варіанта, я вважаю, буде дуже мало. З другої сторони, якщо є сонце і достатньо сонячної енергії, то мені, як з практиками моєї вистилося, що мені не потрібен взагалі тепловий насос, сонячний зимовий сонячний день. Взагалі його включати не потрібно. Тобто,
сонячні панелі, сонячний колектор вполне справляються з опаленням, ГВС-ом, приготовленням їжі, енергії достатньо, сонячний день з 8-кіловатного поля, якщо хтось не знає, у мене 8 кВт сонячних панелей і сонячний колектор 6 квадратних метрів, цього на 60 метрів квадратних мого будинку, от так вистачає сонячної енергії. Тому, коли є сонце, тепловий насос взагалі не треба включати, то коли ж він буде тоді працювати? Він буде працювати тоді, коли хватає від сонячного поля енергії для роботи мого теплового насоса. О, а його буде хватати, коли, ну, така погода не сонячна, бо я вже кажу, нема сенсу, але й не дуже пасмурна. Бо якщо дуже пасмурна, така свинцеві тучі, такі, ну, затягнуте, все таке важке, то там навіть і того кіловата, 900 Вт, тих 0,9, 1 кВт, не буде з 8 кВт. Може, хтось не знає, хтось не має сонячних панелів, то я вам так скажу, я досить часто наблюдаю таку ситуацію взимку, що в мене оцей 8-кіловатне поле видає 200, 300, 400, 500 Вт всього-навсього. Це навіть не хватить для роботи теплового насоса. От, тому він буде працювати, є сенс от такої схеми тільки тоді, коли сонячне поле видає десь близько кіловата електричної енергії, це така не дуже й пасмурно, але й не сонячно. Тоді є сенс його вмикати. Коли сонячно, я ж кажу, нема сенсу, а час частіше всього це просто взагалі того сонцю нема. Тобто така глибока пасмурність і навіть не хватить на той же ж тепловий насос. Тому цей варіант із цих трьох, які я обмірковував дуже довго, самий такий невдалий. Ну, немає в ньому сенсу ніякого, я так вважаю. Другий варіант – це ми купляємо мережевий інвертор, сітєвий інвертор, купляємо, і тоді вже якби легше нам можна це зробити і подружити. Не треба вже нічого міняти теплового насоса, остається той самий компресор, звичайний, там, за синхронним оцим, ну, двигуном дешевий, той самий насос, все те саме остається. Тільки оцей мережевий інвертор, він в першу чергу бере максимум все, що є з панелів, ну там чи 300 вони ватт час видають зимою, чи там 400, чи 500, чи 600, і докладає з мережі, добирає там теж недостаючу потужність для роботи теплового насоса. Ну, там мені треба, наприклад, 900-950 Вт, то якщо він там 500 взяв з панелів, то 400-450 він добере з мережі, або там 800 взяв з панелів, ну і так далі. О, то цей варіант уже такий більш-менш, ну, краще, мені здається, цей варіант такий більш цілесообразний, так би мовити, вигідний з оцим мережевим інвертором. Але ж теж там виникають питання, як мені залишити мій контролер сонячний, який зараз працює, бо якщо, наприклад, сонячна погода і сонячні панелі видають там не кіловатт, а, наприклад, 3, 4, 5 або 6 кВт, і таке теж можливо, дуже часто я наблюдаю сонячну погоду, то куди дівати оцю потужність, як вона буде включатися, бо оцей мій контролер, він навряд чи буде працювати з моїм, ну, не з моїм, а взагалі з будь-яким мережевим інвертором. Ну, я взагалі в собі не укладається в мене в голові, як воно оце буде працювати, оці скачки напруги, те в реле включається, те виключається, то інвертор, мабуть, з глузду зійде від такої роботи мого контролера. О, і остаються всі ж ті самі болячки, проблеми першого варіанта. Тобто, ну, ефект буде тільки, коли сонячні панелі видають, щось хоча б видають. Вночі, ввечері він взагалі буде працювати тепловий насос тільки від мережі. Так що, ну, цей варіант трохи кращий за перший, але теж він мені не подобається. Бо ці вкладення, це мережевий інвертор, досить потужний треба брати.
От, там може ще щось. Ну, він сам даже це є, якщо взяти мережевий інвертор, він вже дуже дорога річ. Тому, ну, я не знаю, чи є в цьому якийсь сенс. І третій варіант, самий найкращий, корисний і цілесообразний в даній ситуації, це зелений тариф. Да. Якби там хто його не ругав, який би він не був. Але все ж таки, от в моїй ситуації, та я думаю, не тільки в моїй, це самий такий оптимальний варіант. Оформляємо зелений тариф, той же мережевий інвертор. Ну, звісно, це треба дуже багато грошей вкласти. Але тоді ми можемо генерувати в мережу електроенергію в будь-який день, включати тепловий насос і ввечері, і вночі, і в будь-яку час доби. От, сонячний, несонячний, користуватися своєю енергією. Тут головне, щоб за місяць наше споживання теплового насосу і друге споживання не переважило за виробіток і злив в мережу. От, тобто ми якби мережу використовуємо як такий величезний, безкоштовний, вічний, навіть можна сказати, акумулятор, який, ну, не сідає, не портиться. От, ну, одні плюси. Це, на мій погляд, така сама оптимальна схема. Подружити сонячні панелі от через оцей зелений тариф, через мережу, через оцей наш супер-пупер об'ємний безкоштовний акумулятор, тобто мережу. Подружити тепловий насос, сонячні панелі. Але у мене виникла, ну, це вже буде тема, мабуть, для іншого відео, слідуючого відео, теж я планую про це. Про нову схему зеленого тарифа. От як я її бачу для споживачів. Ну, як на мене, оця мені схема більше набагато подобається, яку я розповім в слідуючому відео. Ми обговорювали в коментарях під багатьма відео з другими альтернативщиками, і вони теж на цю схему, ну, були б згідні, їх би це задовільнила така схема. Але я зараз уже про цю схему не буду говорити. Я думаю, що вже багато хто поняв про неї. Вже слідуюче відео я приділю повністю оцій схемі зеленого тарифу. Ну от і все, що я хотів сказати. Пишіть, що ви думаєте. Може, в когось є якісь ще варіанти подружити, поженити отак от. Так би мовити, панелі сонячні з тепловим насосом, як би це все состикувати. Може, в когось є такі хороші які варіанти, які я не роздивився. Ну, начебто більше варіантів нема. Ці три варіанти самі такі, що мені спали на думку. О, а в слідуючому відео я вже обговоримо цю нову схему зеленого тарифу. Я думаю, воно так і буде. Нарешті до цієї схеми дійдуть. О, ну ладно. Тоді пишіть, що ви про це думаєте. Всі коментарі приветствуються. Пишіть. Я здорову критику не удаляю. Удаляю тільки матюки, всякі там такі неадекватності. Політику теж мені не треба писати на каналі. Ну, таке. Ну, все. Все, до побачення, до слідуючого відео.